Корпорація Google повідомила про черговий витік даних. Постраждали понад 50 мільйонів користувачів. У компанії кажуть, все через програмну помилку, що пропрацювала всього лиш 6 днів. Так, сторонні розробники отримали доступ до даних 52,5 мільйонів користувачів соціальної мережі Google+. Зокрема, зловмисникам потрапили до рук імена, емейл-адреси, рід діяльності і вік. Інформація відображалася навіть для приватних профілів. При цьому додатки не отримували фінансових даних, номери паспортів та паролі. Водночас в корпорації заявили, що доказів використання особистих даних не знайшли. Та все ж цю соцмережу вирішили закрити. Додам, раніше проект Google+ планували відключити у серпні наступного року. Тепер ж це перенесли на квітень.